На Калущині вже колядують. Традиційний фестиваль фольклорно-етнографічних колективів відбувся у районному будинку культури. Огляд конкурсу зимового фольклору, вертепи, меланка та колядки у виконанні учнів загальноосвітніх навчальних закладів визначав, хто представлятиме Калущину на обласному етапі. Як відомо, зимовий фольклор – це роздуми над Різдвом Христовим. І тільки наш народ зумів так прекрасно викласти цю подію через вертеп. А скільки слів про слави Господньої звучать у колядках? Це наша спадщина, найцінніший скарб, який ми повинні знати, берегти і примножувати. Саме з цією метою і організовують конкурс «Розколяди». Цьогоріч виступи учасників свята засвідчили неабияку майстерність. Школярі представили на огляд журі цікаві програми, найхарактерніші зразки автентичного фольклору, підготували народні костюми. Різдвяні обряди вони збережуть та запам'ятають на все життя. У Савої дуже проходять весело та гарно коляда. Ми ходимо з колядою від хати до хати, прославляємо Ісуса Христа, любимо колядувати «Нова радість стала», «Ісус, небо і земля». Нам подобається відновлювати традиції нашого села, нашого району. Це дуже веселе, дійсно, і захоплююче. У нас вартування колядки «Бог Привічний» і на Різдвяні свята, яку з цих ми будемо колядувати сьогодні. Хлопці та дівчата в колядках та віншуваннях славили новонародженого Христа, оспівували величне свято народження Месії. Неповторну різдвяну феєрію створили учні Копанківської школи 1-2 ступенів. Вдале поєднання колядок та щедрівок з оригінальними віншуваннями, використання цікавих атрибутів та самобутніх костюмів – усе це стало беззаперечною заявкою на здобуття перемоги у конкурсі. Саме цей фольклорний колектив представлятиме Калущину на обласній розколяді.